цей закон, він дуже важливий для країни. Я би сказав, один з небагатьох законів таких фундаментальних, яких ми прийняли за останній рік. Законопроектом пропонується внести зміни до Господарського кодексу України, до законів України про управління об'єктами державної власності, про місцеве самоврядування, про бухгалтерський облік і фінансову звітність та про інформацію. 170 поправок надійшло, 140 з яких повністю враховано. Ми дуже довго працювали над цим законопроектом зі всіма депутатами, зі всіма фракціями, групами, позафракційними народними депутатами, з Міністерством економіки, з Кабміном. І, на мій погляд, нам вдалося зробити дуже гарний, якісний документ. Цей законопроект, дорогі друзі, це реальна боротьба з корупцією в державній і комунальній власності. Голосуємо. Голосуємо. Прошу підтримати. Голосуємо. Техніко-юридичними правками відповідно до рішення комітету. В другому читанні і в цілому. – 251 голос.